У ефірі Радіо Свобода. З вами Валер Каліновський. Вітаю, і Антон Трофімович. Сёння мы знаходзімся ў цэнтры Менску на Кастрычніцкай плошчы, і мы вам арганізавалі, паважаныя гледачы каналу Радіо Свобода, такую відэападарожжа, відэапрагулку по цэнтру Менска, каб паказаць, якая атмасфера пануе, што людзі кажуць і што адбываецца ў Менску у дзень адкрыцця другіх еўрапейскіх гульняў. Зараз вы бачыце плошчу, адкуль будуць заўтра і паслязаўтра з'язджаць велагоншчыкі, будуць шашэйныя гонкі. А вось наш герой, з якім мы сёння будзем рабіць гэтую прагулку, не абы-які чалавек, ён не мае дачынення да велагонкі, ён мае дачынення да іншага спорту, які прадстаўлены на гэтых гульнях. Гэта Владимир Парфянович, трохразовы алімпійскі чэмпіён. Добрый вечер. Ён спецыяльна прыехаў на гэтыя гульні паглядзець, і не толькі для нас... На адкрыццё. На адкрыццё. Не толькі таму, што для нас в эфіры пабыць, але і пабываць на свяце, которое сёння будзе арганізавана. Ён мае білет, пакажыце, калі ласка. Маю честное слово. Вам далі яго... И на открытье, и на закрытье. На почесную ложу нейкую. Не, это сектор А. Сектор А, ага. Так. Добра. Ну, дык вы недавно приехали з мостов, вы там детей вучите. Сегодня приехал. Гребли на байдарках и каноэ. Так, так. Ага. Добра. Значит, пошли будем крышечку идти до вашего места, каб вы не пропустили. Ну и расскажите тогда по ходу ваши ўражанні. Як вам Кастрычніцкая площа, як вам фан-зоны? Ну як, вельми приємно, вельми добре. Зробили такое. Все для людей буде, видать, так, каб яны поглядели. А что вы говорите для людей, только я там людей не бачу. И... Яны будут стоять тут, на проспекте. Ну и на проспекте, покуль не надто много. Ну, теперь немного, потому что спаборніцтва нема. Господар Владимир, ну вот вы тренируете деток, молодых уже подлетков, веслованию на байдарках и каноэ. А ці будуть ваши вучні удзельнічаць у заслав'ю в этих спаборніцтвах? Мої молодые ще не будуть. Але вучні ті, з якими я раніше працював, то з Росії, з Польщі, яны будуть удзельнічаць. И вы ведаете, кто, и будете за их завзеть? И буду за их, болеть буду за их, переживать буду. А за белорусских спортсменов які? Саме за белорусских. Скажите, а який узровень тих спортсменів, які будуть представлені на веслуванні тут на гульнях? Тыя, што першыя ў свеце. Тут лепшие? Тут будут лепшие. Тут будут лепшие, амаль што лепшие ўсе. А увогуле па ўсіх іншых відах спорту, як вы лічыце, наколькі важныя, наколькі прэстыжныя гэтыя спаборніцтвы еўрапейскія гульні? Ведаеце, калі б тут разыгрывалі путёўку на Олимпиаду, то было бы нашмат важнейше. А таму што цяпер няма этих путёвак тут, можа не па ўсіх відах спорту. Таму спаборніцтвы гэтыя маюць такі ўдзел, як Европа. Як еўрапейскія, так? Ну мы зараз спускаемся, мы вымушаны спусціцца. Ага, і зверніце ўвагу. Так, нейкія важныя госці тут едуць на стадыён. Так, і нейкія, бачыце, тут все... Пустыя вуліцы, да рэчы, заўважце, так? Відаць так, трошки не, трошки люди ходять, але дождю бояться, відаць. Будзе дождь, уже павінен давно быць. Толькі што тут прыехаў вялікі картэж, зараз новы картэж, вельмі шмат картэжаў. Выглядае, што гэтыя гульні, канешне, не столькі для людзей, колькі для картэжаў. От на гэты момант Не, ну... нехта вельмі важны, бачыце, едзе. Гости приехали. Одна стрела поехала, другая стрела поехала. Напэўна, нейкі прэзідэнт едзе. Хто бачыць? Антон, чый там сцяг? Это... Молдова. Молдова. Прэзідэнт Молдовы Дадон поехаў... Куды? Напэўна, в резиденцию, еще на стадион ему рано. Весь город перекрыт, и тут каждые 5 минут ездить. Открытие почти только в 10-й године. Ну, чему? Сказали в 8-й. Не, у 8-й это на билете написано. Треба прийти у 8-й до 9-й. После 9-й пускать никого не будут. Можно не спешаться, так? Да. Але пойдем, ты мне. Давайте мы спустимся в подземный переход, побачим. Бо пройти не можем по открытой переходу нема. А далее мы уже простенько пойдем туда ближе до стадиона. Я пройшов 3 фан-зоны, господар Владимир. Значит, каля палацу спорта, у верхнем городе, и тут. И такая же самая обстановка. Пусто, людей нема, ходят волонтеры, зазывают. Какие тут могут быть люди, коли нема спаборніцтва?
А ж ви лічите, що ще нема якогось святкування? Нема святкування ніякого, нема споборництва. Ну, а що там робити? Слухайте, от вчора я з моєю колегою Всі йдуть на Динамо. на Динамо. Ну як ми йдемо на Динамо? Я вчора розмовляв з нашою колегою з Києва, Оленою Літвіновою, вона казала, що коли Євро був 2012 у Києві, то там уже за тиждень свята, уже натовпи туристів, завзяторів. Я не кажу, що пиво лилося рекою, але була атмосфера така святочна. Ні, ну то ж був футбол. То ж був футбол. Як у нас був футбол такий, європейський, так само б людей шмат було. І гостей би приїхало більше, ніж тепер. Ну, да. Ну, щиро кажучи, у 2014 році, коли ось ми такий подобний стрім робили, відкриття було, і там так само атмосфера була більш активна, цікава, хокейна. Да. Ну. А тут ні. Тут ні, тепер нема тих видів, які, як кажуть, королівських. Ясно, значить, добре. І ще б таке питання, для чого таке робляться гульні? Це, звісно, справа престижу, правда? Ну, це гульні, які робить Олімпійський комітет. Є панамериканські гульні, є гульні тихоокеанські гульні. Ось. А чому не повинні бути європейські? А для Білорусі це провести їх, це справа престижу, показати себе, продемонструвати. Правильно, політичний момент. Ну, який тут політичний момент? Немає тут ніякої політики. І не повинно бути. Ну, Олександр Лукашенко, білоруські влади хочуть ніяких політичних дивідендів, да? Іміджевих. Нема тут ніяких дивідендів. Не отримають нічого? Не, ну а что? Ну, страну покажут ему. Чистый Минск. Это не політичні, а спортивні дивіденди будуть. А політичних, я думаю, що не Ну, буде. ну от запрошав Олександр Лукашенко президентів Росії, України, Грузії, Азербайджану. З Росії не приїхав Путін, Зеленський відмовився, грузинська президентка з'їхала з-за протестів, Алієв не приїхав. Значить, і немає такої зустрічі політичної з цим гульням. Тому і кажу, що спортивні дивіденди, на перше, повинні бути. Значить, всі медалі, хочуть сказати, білоруси завоюють. Так. Перше, І повинні завати. Але кап'яни тільки чисті були. але ви говорите як завзятор, як спеціаліст, чи ви розлічили, що справді білоруси моцніші? Ні, ну, які види є де моцніші, а види є де і не будуть моцніші. Можуть і у фінал не попасти. А в яких видах ви лічите, білоруси зараз можуть, звісно, розлічуватися на цих гульнях? Ведаєте, так одразу відказати, каб брати якийсь вид спорту, каб він пройшов усі спортсмени, каб були б перші, не можу сказати, в віддільних там категоріях там, у художественній гімнастиці, може, завоюємо яку медаль, може, бронзу яку злапаємо, як кажуть. А ви ведаєте, скільки коштували ці гульні для білоруського бюджету? Ну, кажуть, 10-90 мільйонів. Давайте отут пройдемо коля Дзержинська і пойдемо вже до входу. Фактично ми наближаємося до стадіону, де має білет наш гость. Володимир Парфянович, трьохразовий олімпійський чемпіон, він йде на європейські гульні. Ось там вже панорама, ми бачимо вибуду стадіону, і там ніякі забавляльні, гандльові ради так відбуваються. Ось. Так що, ну от ми спинилися на бюджеті 100 мільйонів, так? Приблизно. Приблизно так. А ви бачили от ці рекламні щити, які навколо? І там можна побачити тільки одну компанію, яка фінансувала ці гульні – Білорусь-Калій, а більше інших нема. Ну, видать, я не тільки я не змогли. А чому ні Adidas, ні Coca-Cola, ніхто? Не ведаю. Это ви запитайте у Adidas і у Coca-Cola. Ну, а щоб зробити, щоб зробити такого, мусили б організатори, щоб вот ці сусвітні бренди прийшли, щоб вони підтримали. Чемпіонат миру по футболу. О! Тоді приїдуть усі. Значить, це що, вони не лічать це престижним? Ну, я не лічу гроші. Ось і все. Коли грошей нема, значить, тут робити нема чого. Ви ж ведаєте. Капіталісти. Ну,
Але ви раді, що все-таки тут такі гульні відбуваються? А чому що ні, спортсменам- Це для спортсменів вельми добре, так? Для спортсменов так, вельми добре, вельми отказно виступати у себе на родині, так як і мені було тоді у Совєтському Союзі. Це вельми отказно виступати за свою країну у себе на родині. Спадар Владимир, давайте поравняйте Олимпиаду 80-го года. Это была советская Олимпиада. Она была в Менску, в Москве и в інших городах. И она проходила в умовах такой самоизоляции. Країни Заходу на неї не поехали на знак протесту. Ні, там Так. не так було. Але давайте з Мінськом порівняємо, з Мінськими Ні, гульнями. тут було інакшого. Не країни Западу, а Олімпійські комітети. Комітети. Так. Так, некий Англия приехала, Олимпийский комитет, Австралия приехала, Олимпийский комитет. То не країна, то Олимпийские комитети. Але А атмосферу я хотів. Я розумію, історію далеко ні. То і кажемо про політичні Так. з'яви. Олимпийский комитет то політика чи ні? Ну, в нашій країні так, ладно, Ні, тому що нас Лукашенко Ні, вначале... Ну и что? Так это не повинно быть политикой. Ну, не повинно, але так є. Ну, не согласен. Добре, а порівняйте атмосферу. Ви свідка, ви були удільничали в тих, ви бачили, як це все відбувалося в Москві. Поки не можу порівняти, тому що тільки перший день тут. Тут нічого не бачно поки. Не що. бачно? Зарано. Добре. Добре. Потім Не треба порівняти олімпійські гульні з європейськими. Ніяке порівняння не може бути. як не порівняти який-небудь Оскара і який-небудь білоруський. Лететь, на літаку літати. Ага. Ось таке порівняння. Нема порівняння. Уровень ніжейший, так? Як кажуть поляки, очевидці. Очевидно. Так, ви, я видно, що працювали у Польщі і у Росії. А яке ставлення у Польщі і Росії до вашого спорту, в дружні до Білорусі? Чим Добре, лепше? добре. Чим лепше, чим у нас тут? Нічим не лепше. Так само добре. І тому, якщо ми візьмемо Росію, то веслуванням займався і як був тоді президентом Медведєв, як прем'єром. І він так був весляром. Коли Путін був дзюдоїстом, то Медведєв був байдарочником. Байдарочником? Ага, ясно. Ага. А як до вас тепер от федерація відноситься, наш Олімпійський комітет, шанують, запрошують стипендії? У нас нікого не шанують. Не шанують. А до вас персонально? Ну ви ж наша зорка, трьохразовий комітет, олімпійський чемпіон. Зорки не весь час світять. Так, зрозуміло. Зараз там зорки і меркнуть. От самовари можна попити гарбати. Тут ось почалися вже такі, а як ви сказати, вистави, там гандаль такий. Тут криху нагадує, я б сказав, до жінки. Ні, Не нагадує? Ні. А що нагадує? Ну, бачите, вироби, бурштин, які у пригаженні, самовари, Щось халва. таке білоруське. Що представить Білорусь. Ну. А що тут повинно було б тут представить Халва тут, Білорусь? конечно, не білоруська. Ну, мед. Мед наш. Може, хочете що купити? Ні, Да тут есть не один... пустять на стадіон. З медом не пустять. А може, що от капспать добре там. Вот лісеняга это. Лісеняга это такий символ європейських гульнів. Лісеня лесик. Ось тут матрошки, лижки драуляні. Ну, ми можемо бачити, що ніяка... Ну, я такі речі ми бачимо, звичайно, на всяких і на святах, на карнавалах, на дожинках. От значки продаються різні. От. Ну, вже є відчування свята, ні? Нема. Поки Тоді не відчуваю. Давайте виберемо Перший собі раз іду, капелюшок і подаруночок. Перший раз іду на стадіон «Динамо» обновлений. А, ще не бачили? Ні, я бачив так, але Обновлений. там не був. Ну, поглядіть, як він вам подобається. Ну, як з хлопушками. Ні, це мухобойками називається. Це такі вежі, на яких ліхтари. Це їх в народі називали мухобойки. Бачите, які вони прозвали. Так. Ну, світиться недобре, що не побачите. слава Богу. Але гляньте, як архітектурне рішення вам сподобалося. Ні, то я було... Може, хочете вишивайку купити? Ні. Глядите, які симпатичні вишивайки. Другим тут продаються. разом. Другим разом. Але які білоруські орнаменти представляють Білорусь. Першим разом. Іншим разом, так. Ну і от тут ще випити закусись. Я не бачу пива, але принаймні Те, що нема кави. пива, це вельми дренно. Дрена. Так. Угу. Ну ось,
Тепер ми поспробуємо пройти туди, ближей до стадіону. Тут уже у нас... Не пустять? Не ведаю, а хто з білетами, то і з акредитацією, то пустять. А вже не ведаю, може бути, прийдеться нам з Антоном. Антон має акредитацію, і наш оператор має, Андрій Рабчик, акредитацію. Запрошение повинно быть и нет? Ні, вже акредитації можна пройти. Акредитації можна пройти. Ну, ідемо тоді, принаймні. О, видать. Вот тут уже Ну що ж, тут открывается, кто пришел на праздник, на свято. На свято. скільки ви ще маєте часу з нами побити? Тут тепер ще маємо час трохи. Полгодинки маємо якої. Полгодинки. Так. Ви можете походити ще. Ну тут що, Антон, може ми кого-нибудь посустракаться з туристів би знайшли заміжних, бо з таких... Десь тут одно йдеш. Не ведаю. Яни повинні бути... прийдуть пізніше, Як? ті прийдуть, ті приїдуть. Вже. Ну, ми бачимо. Давайте, а ви можна з вами поговорити? Можна з вами? А ви хто? Они так пришли. А это волонтеры, по-моему, але они захотели с нами говорить. Ви знаєте, білоруси такі люди, які боязливі. Ну вот прихожая девчина с вышиванкой. Давайте подойдем, спитаем. Да, давайте. Добрый день, добрый день. Скажите, а вы пришли на гульни? Конечно. На открытие? А где вы билеты взяли? Наталья Эдуардовна, где мы взяли билеты? Нам на работе дали билеты. Бесплатно? Не скажем. Ну, мы заробили грошек, а билеты нам За дали. добрую вашу За добрую працу, конечно. Охотно йдете? Ой, Свято для вас? да, з великою цікавістю. А яким ви спортом цікавитеся? А ми так спортом не цікавимося, ми цікавимося, ну, вот, мероприємствами такого кшталту. Ходите ще які-нибудь види глядеть там? Гонки, шосейные эти, там. Теніс. Теніс будете? Теніс будемо глядіти. Ну вы рады, что в Минску такое организовали? Так. Ради. Порекомендовали вашим сябрам? А коли б на работе не дали билет? Ну, теніс пішли б глядіти. Не промушав ніхто? Ні, ніхто не примушав. А- Ніхто не примушав, наоборот, захватили. Яка ваша робота, де ви працюєте? Педагогами. Дякую вам велике. Побачення. Ну ось перших завзяторів ми знайшли. Білоруські, білоруськомовні. Так, а наш олімпійський чемпіон вже, видать, пішов. Ну, не розвітуючися так по-англійську. Ну, давайте тоді будемо шукати кого-небудь ще. Дівчата, а можна спитати, ви не сюди прийшли? Ну, а скажите, а вы билеты маете? Да. Угу. Расскажите, а кто вам их дал, эти билеты? Сколько они коштовали? Мы покупали эти билеты. По чем? По 300 рублей. По 300 рублей? Да. Так дорого? Те недорого. Ну, это дорого, но почему нет? А что там будет цікавого? А вот мы это и узнаем, что там Ну, будет кто-то будет интересного. выступать. Но подождите, давайте так. Игры все-таки в Беларуси это бывает один раз. Почему бы и не сходить? Такой возможности, возможно, уже и не будет. Поэтому вот мы и пришли сюда. Дякую велике. 300, до свидания. 300 рублей коштовали билеты, и некоторые купляли. Антон, 300 рублей ты отдал бы за билет на эту? Ты бесплатно маешь, На максимум. щастя, да, на щастя, по акредитації можна пройти, але як відомо, що не всі білети були розкуплені до початку на гэтай гульні. І так само відомо, що пакуль менш замежных турыстаў іх раскупіла, чым чакалася. І ўвогуле, канешне, у параўнанні з тым, колькі прыехала замежнікаў на чэмпіянат свету па хакеі, то ў 2 разы менш чакаецца, што прыедуць на еўрапейскія гульні. Есть вельмі шмат, кажуть, 8 тысяч есть вот таких волонтеров, які організовують, допомагають. Вот хочу кого-нибудь з їх сустрэць і спитати, як йому там за гэта. Сышоў тут быў чалавек, нема. Ага. А вот нейкі гурт сабраўся, хлопцаў, давай мы распытаем. Хлопцы, добрый день. Здравствуйте. А вы откуда пришли? С Беларуси вы? Да, из Беларуси. А вы, может, спортсмены? Да. Билеты маете? Билеты, да. А где вы их взяли? Выдали А кто выдал? МВД. МВД. А вы студенты МВД или что? Учащийся лицея МВД. А, учащийся системы МВД? Да. Бесплатно вам выдали? Ну, я не знаю. Вы не платили за это? Нет. И сколько у вас человек? А, Вот это вся группа, да? 25 человек. А чего вы еще не идете на стадион? Мы чего-то ждем. А чего? Не знаю. Ясно, добре, дякую, хлопці. Ну, ціла група студентів училища МВД чекає, поки ще їм роздали білети. Вот. А чого вони чекають, не ведають. Мне хотелось б кого-нибудь, Антон, знайти замежника, не? Foreign tourist. Але на їх не написано, на жаль, і не зрозуміло, де їх побачити.
Ось сумують хлопці, можна їх спитати. Добрий день, а ви з Білорусі? Или з Білорусі? Ви прийшли на відкриття? Да, пришли на открытие. А ви купили билеты или вам подарили? Или... Купили билеты, Почем? 150 рублей. А что вы ожидаете за эти 150 рублей? Грандиозное шоу – это мероприятие для всей страны, и Беларусь может показать свои способности к проведению таких масштабных соревнований. А как вам вот сейчас Минск подготовился к этому споборнице? Минск всегда красивый город, и ему готовиться не надо, он всегда готов показывать свою красоту во всей той красе, которая ему присуща и есть. Вы где-то работаете, учитесь? Учусь, А где? я думаю, не важно. В системе МВД? Нет. Не, вы тут, хлопцы, были в системе МВД. А вас не примушали сюда идти? Нет, лично добровольно. Добровольно. А, добре. Дякую. Зачем на такое хорошее мероприятие кого-то принуждать А идти? чего вы еще не идете? Сейчас подожду, еще друзей подойдут и пойдем вместе. 8 начала. Ну, еще 40. Добре, дякую, дякую, велике. Так, для некоторых свято, некоторые чекають. Ну что, о, Форенцо! Ну, можно, добрый день. Добрый день. Откуда вы? Из Китая. Из Китая. А вас зовут? Адор Китай. И вы? Имя ваше? Печи. А вы приехали специально или вы тут учитесь? Учитесь здесь. Вы здесь учитесь? Да, да. Вы уже что-то знаете про эти игры? Вам интересно? Да. Кто-то из Китая будет выступать? Интересно. А будете китайских спортсменов знаете, которые здесь приехали? Как знаешь? Ну, знаете китайских спортсменов, кто сюда здесь участвует, кого-нибудь? Не понимаете? Да. Ну, как вам это все нравится? Нравится, конечно. Нравится, да. А вам? Адор. Вы еще плохо по-русски говорите. Чуть-чуть Вы только первый год, да? Ага. Ну, наслаждайтесь этим. Хотел сказать по-китайски, но не помню. Я только камбэй знаю по-китайски. Больше не знаю. Спасибо, да. Ну, мало мы поговорили. Спартовцы. Виглядаєш на які спартовці. О, давайте от тих функціонерів. Це, напевно, функціонери спробуємо. З китайцями кепсько нам поговорилося, бо немало відають по-російську, а я по-китайську. Добрый день, можно вас просто спросить, какую страну вы представляете? Россия. Расскажите, пожалуйста. Я вообще из Беларуси. А я из России, из А Москвы. вы в делегации или вы просто турист? Я поддерживаю сборную России по самбо. Мы привезли очень сильную команду и надеемся, что наша команда выступит очень хорошо на этом мероприятии, покажет прекрасные спортивные достижения. И надеемся, что Белоруссия примет нас очень-очень хорошо. Ну, вы болельщик, скажем так, да? Или вы тренер? Я представитель сборной России А. по самбо. То мы эксклюзивного человека встретили. Сильная у вас команда? Сильная команда у вас? Я считаю, что мы лучшая команда по самбо, которая может быть в мировом рейтинге представлять этот вид спорта. Неужели белорусы слабее? Белорусская школа, она представляет школу Советского Союза. И я надеюсь, что белорусы покажут максимальные свои возможности. И данные соревнования, они разделят медали между сильнейшими. А вообще эти игры для вас престижные события? Да, я был на прошлом мероприятии, которое проходило в Баку. Было очень все хорошо организовано, но хочу подчеркнуть, что на данный момент в Минске мероприятие приобрело совсем другой формат, другие краски. И как бы та организация, которую сейчас вижу, она на должном уровне. Довольны? Очень довольна. Ну, я хочу немножко и вашего коллегу Валентина, да, вы судья, нет? Да, я судья по борьбе. Борцовские поединки будут проходить во Дворце спорта с 25 по 30. Я судья 3 видов борьбы: греко-римской, вольной и женской борьбы.
А скажите, вот насколько высокий уровень этих спортсменов, которые вы знаете, что приехали? Это Олимпийские игры европейского уровня. На Европейских играх в Минске участвуют спортсмены и олимпийские чемпионы в Рио, олимпийские чемпионы в Лондоне, призеры чемпионатов мира и Европы. И уровень спортсменов, которые будут участвовать в Беларуси, самый наивысший. А как все организовано, на ваш взгляд, вот здесь? Дело в том, что если посмотреть Олимпиады, на которых я бывал, это Лондон и Рио, то могу вам сказать, что Беларусь где-то на шаг она опережает Рио и на одном уровне находится, как в Лондоне приходило мероприятие. И скажите, вот вы, то, что игры пройдут, вы же белорус, да? Да. То, что игры тут пройдут у нас, починаются сегодня, это престиж для краины, это плюс? Это, безусловно, Беларусь спортивная страна, Беларусь спортивная краина, да, и национальный дух, который уже поднимается с каждым днем. Еще соревнования, я считаю, что начались, но не в полном объеме, как они должны начаться 22 числа, то национальный дух на большом-большом подъеме. И национальная гордость берет, наверное, от мала до велика. Дякую вам великі. Доброї праці на гульні. До побачення. Ну, ось нам просто пощастило зустріти і представника команди, і суддю, який більш незалежний. Ну, і них спортсмени хвалять. Їм, справді, любые спортивне споборництво – це добре, це користь, це ну, і преміальні тим ліку, це і можливість отримати якісь ліцензії, звання нове. Ось. Ну, давайте ще з завзяторами поговоримо. Пройдем туди до Молодейших кого-нибудь. Куди підемо? Туди? Там уваход є ще один. А там виход там для преси, ні? Чи там для кого це виход? Для преси там? Давайте от молодих хлопців спитаємо. Запинемо на секундочку. Хлопчики, добрий день. А ви на гульні, ні? Ні? Все добре. А що ви боїтесь? Ні, це ви ваші діти? Ну, так розкажіть, вот, що вам це подобається, подобається вам? Бомбически просто, ну, болеем по полной. А що? За що? За який спорт? За все. Спорт и мир. Білет ви де взяли? Ну, купили, да. Почем? Да. Да. Супер. А ви самі яким спортом займаєтесь? Ну, вот к нему. Конькобежный спорт. Конькобежний. Раньше ходил на карате, сейчас просто форму задерживаю. Я тоже. Добре, спасибо. А это ваши трое детей? Это вот Ивана, Александр, а эти двое моих. А, то вы семейный такой? Да, семью идем. Ну да. что вы чекаете, что вы ожидаете тут побачить? Праздник. Просто мы ждем хорошего, красивого праздника. Большой. Концерт? Концерт в том числе. Выступления артистов, какие-то великие спортсмены и так далее. А Беларусь покажет свой имидж, поднимет, покажет свои, что она может. Как вы считаете, это корисно для Беларуси? С какой точки зрения? Несомненно, это так, конечно. Сколько заплатили за билеты? 300 рублей. Недорого. Дорого. Дорогие билеты 300 рублей. Ну, чтобы сделать красивый праздник, деньги нужны. Да, добре. Дякую велике. Так, ми поговорили. Бачите, сім'ями йдуть 300 рублів. Ну, добре шоу. Давай тих дівчат. Антон, давай ти дівчат. Ти молодіший, з дівчатами поговориш. Лови, тримай їх. Добрий день. А, уже не хочуть. На тебе не реагують дівчата, Антон. Ну, а це так, це жарт. Зараз ми будемо ще кого-нибудь. Вон ідуть ще дітки зі стягами, так. Хоча, так скажем, символіки такої немає, як було шмат. Пішли ближче до виходу. Тяжко познати деякі студенти, хоча китайців ми б і не зауважили нікого, поки що, з заміжників. Ну, стадіон, звісно, Мінський Динамо помінявся істотно за апошнього мого навідування, познати немагчыма. Тут відбувся такий кардинальний ремонт, і не всім він, звісно, сподобався. Ну, вже хіба привикли. Антон, може ти хочеш поговорити з цією компанією? Давай, будемо. А? Ну, давайте. Можно с вами поговорить? Сколько у вас билет стоил? Может, лишний есть? Ой, мне, кстати, мне его подарили. Поэтому А мне кто вам совершенно подарил? бесплатный. Вот дети. Дети? Да. Это подарок от детей? Да, подарок от детей. А дети где взяли? А дети купили. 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 И Вот. что вы ожидаете тут побачить? Так вот пока не знаю.
Ну, красивый спорт, а сегодня, да. А дети пойдут? Нет, они, да. Дети пойдут, а сами в квартире будут в компьютер гулять. Ну, что-то типа этого, наверное, да. Як вам вообще это Еврогульня, атмосфера в Минску, что тут отбывается? Ну, красиво, я же сама вот еще не знаю, понимаете, я ж только вот... А по городу вы походили? Ну, еще не успела. Не бачили? Не, еще Каким не. спортом вы будете цікавитися? Пойдете еще, не? Ну да, пойду куда-нибудь. На борьбу пойду. Мгм. Не, на бокс. На бокс? Мгм. А бокса нема? Бокс есть. Есть? Бокс есть, потому что с нашего города будут. Вот. А вы откуда приехали? Молодечно, это близко. Молодечно приехали. Да. Ну, доброго прогляду, вивчення. Сувенір, подарунок від дітей. Ось бачите, як волонтери Во, давайте волонтеру вельми симпатично. допомагають зорієнтуватися. Такие пригожие вы одетые. Слушайте, добрый день. Можно с вами два слова? Что нельзя? Почему нельзя? Вы позовите нас, скажите, загитуйте. Вы же агитуете? Не надо. А что вы? решение дирекции, мы не имеем права, Вы не имеете права говорить? А вы можете нас пригласить куда-нибудь? Вот я пристаю, это волонтеры. Бачите, они не хочуть нічого говорити. Їм дирекція заборонила, а волонтер... О, розкажіть і нам. Мы не имеем Ні, так права. ви говорите, ви послухаємо, розкажіть, що ви. Мы рады приветствовать вас на вторых европейских играх. Нельзя, нам нельзя давать интервью. Это не интервью, это уже рассказ. Так это то, что она говорит, мы не записываем. А почему? Что случилось? Свобода слова? Без согласования с дирекцией мы не можем давать никакое интервью. Давайте быстренько согласуем. Согласуйтесь с дирекцией. Нет, так вы согласуйте, позвоните дирекции, но два слова. Но. Тут, значит, мы спробовали, одна девчина уже готова была нам сказать на микрофон, а другая подошла строго, сказала, без согласования с дирекцией. Ще раз скажу, мы там знаходили десятки таких волонтеров, и навіть на анонімних умовах ніхто не хотів з нами утворити, тому що заборонено. А вот с этой, вы, добрый день, яка у вас пригожая собачка, и вы пригожая, конечно, тут Дима. Але можна вас спитати, ви прийшли сюди на свято, на відкриття? Нет, просто посмотреть, прогуляться. Думаю, собачку не пустили бы. Собачками не пустят. Да, поэтому мы Я думаю, сегодня у вас просто мимо. Билет на собачку есть. Нет, на собачку нету. Ну, вот вы минчанка, так? Да. Ну, вот вам подобается это все, что вокруг? Да, мне... Ой, ой. Тебе не ой, подобается? Боится. Ну, не злись. Да, много людей, люди гуляют, люди не сидят дома, какое-то движение. Вот, мне нравится. И Турист. не так много людей, по проценту прошло, что мало людей. Может, даже сейчас забоялись? Нормально, нормально. Мне еще сегодня первый день только игр, еще придут. Ви довольні, що в Мінську такі гульні, в принципі, відбуваються? Да, Не да. шкода, що тут стільки грошей потратили? Ну, с разных точек зрения можно рассматривать, но мне нравится. Я рада, что у нас такие праздники масштабные. Вот. Спасибо вам. Дякую вам. І тобі. О. Добрый день, а вы, может быть, иностранные туристы? Нет, мы минчане. Вы минчане, да? А билеты у вас есть? Безусловно, да? А сколько они стоили? Кому как. Бесплатно? А кто вам подарил? Подарили. Друзья, да, отец да? подарил. Отец. А отец работает в федерации чего-нибудь? Нет, не федерация. Ну, расскажите ваше мнение про то, что это гульни тут в Минску, что приехали спортсмены, может быть, туристы будут. Это будет плюс для Украины, для имиджа. Но, безусловно, я думаю, что поток, который вызван этими играми, даст возможность познакомиться с нашей страной, с нашим городом. И, безусловно, это положительный момент. Негативных никаких нема моментов? Ну, если о них говорить, то можно привлечь. Что привлечь? Если о них говорить, об этих событиях, то мысли материальны. События привлечь? А, накликать? Ну, типа того. А, накликать. Ну, ваше мнение? По поводу? По поводу игр, по поводу престижа, по поводу этих, того, что авралов, как это все готовится, как это все ожидается. На самом деле для меня это было очень спонтанно. Я имею в виду, в принципе, да, присутствие здесь, вообще участие. Я не скажу, что я много где-то уделяла внимания вообще в целом событию, да, где-то какое-то... А вы где-то были еще на каких-то споборництвах? Чемпионатах там? До этого? Ну да, только тут.
Да, только. Да, мы еще молоды, у нас еще все впереди. Добре, доброго вам прогляду. Це добре. Ну, треба сказати, що ті люди, які прийшли, вони позитивним настроєм, вони сподіваються на нечто добре. Давайте до жінки підійдемо, яка зі стяжком. Хоча вона хоче утікати від нас. Ну, так вот. Добрый день. Вот вы выделяетесь флагом. Так я хотел сказать, вы как-то представляете организацию или сами себя? Нет, организацию «Беларусь-нефть» Минск-автозаправка. Беларусь-нефть? А можно вас... Нет. Ну вот, крыху не захотела Жанчинка говорить с нами, з державним білоруським стягом, з маленьким. Тут існують велике обмежування. Як ми вже зрозуміли, з собачками нельга, з великими стягами нельга, ну, зрозуміло, бутельками, напитками нельга туди проходить. Вот. Так що, така обстановка. З питаннями до волонтерів так само нельга. Питаннями до волонтерів нельга. Ну, а що в нас опрача волонтерів, Речі, так само і шмат людей. Давай кого-нибудь ще, Так Антон. ми не почули нікого на заміжній мові тут. Давай Хтось приходив. Ну, не було. Добрий день, добрий день. А з бутилками можна? Не знаю. Вы Может, не с, видели правил? С маленькими можно. с маленькими можно. До 0,5. А вы спортсменка? Ну, бывшая, да. Бывшая, да. А яким спортом займались? Синхронным плаванием. Здорово. А ваш удел, ну, будут участвовать? Не, синхронное плавание не задействовано, к сожалению, нет. А за какие спорты будете болеть? Это художественная гимнастика. За гимнастику. А где вы билет взяли? Я волонтер, я его заработала. А что вы волонтерите? Где ваша функция? Я спортивный волонтер на Минск-арене. Будете там выполнять свою Помогать, функцию? Помогать, да? А вам за это что-нибудь заплатят? Ну, волонтеры это добровольно, да, Не? это от души. Отгул, може, які там Ну, на нет. роботі? А работаете где-то? Я работаю, да, в казино. Як дочку зовут? Маргарита. Будеш спортом займатися? Угу. Плаванням? Синхронним? Нет. Ясно. Ну, вам это вот вы волонтерство давно уже этим занимаетесь, Нет, волонтерством? первый раз попробовала. Первый раз Да. И сколько дней уже вы волонтерили? Еще нисколько? Ну, помогал на церемонии, репетиции. Так. Еще пока моя функция не началась. Спортивная гимнастика, она попозже начинается. А волонтеры действительно волонтеры или немножко их заставляли? Нет, Все, кто хотел? да. Дякую велике. Ну вот наша коллекция героев этих и волонтеры, и керівники, и представники делегаций. Вот эти волонтеры, которые в специальных майках, они ничего никто не хочет говорить. А есть які нечто говорять. Вот целая делегация йде велика. Так. Антон, давай кого-нибудь вот сейчас. А этих мы уже бачили, не? Китайских туристов. На жаль, не могу. Так. Так. Антон, давай ще кого-нибудь спиним. Давайте, вот ведуть на толпы просто людей, пошли шмат. Добрий день, а можна вас? Добрий день. Бачите, і я спитав, і ви питали, ніхто не хоче. Ну, ладно. А ось цю жінку. Антон, давай, твоя черга, давай з ким-нибудь погутар. Вон дівчина сумує стоїть, вот дайте подойди. Добрый день. Могли бы рассказать, вы пришли на 30 гульнёв? Да. Билет набывали, ці отримали здесь? Я как волонтер получила его. И вы так само, вы как волонтером удельничаете, да? А что вы робите? Я просто пришла посмотреть на открытие, на церемонию открытия. Вот, билет я получила у нас в университете, раздавали как волонтерам за активное участие и помощь в организации. А чим ваша волонтерська праця заключалася? Мы помогали организовывать сам процесс, организовывали репетицию, организационные вопросы, также по городу точки были, помогали людям, гостям, туристам ориентироваться в городе. Але зараз на самих гульнях уже не будете за удельничання? Буду как зритель. Ага, і тому ви можете говорити. А чому остатні волонтери відмовляються розмовляти з журналістами, які тут у формі? Не знаю, может им нельзя. А як шмат увогуле, наприклад, у якому універі ви вчитеся? Ще раз? У якому університеті ви навчаєтеся? І як шмат, наприклад, з вашої групи ці потоки людей пішло як волонтери? Честно, я не знаю, сколько точно, но все было на добровольной основе. 5 подруг моих точно были как волонтеры, остальные не знаю.
Чаму людзі пагаджаліся на гэта просто дзеля цікавасці ці гэта нейкія бонусы там, напрыклад, в універсітэце дае? Просто интересное такое событие для нашей страны, просто интересно поучаствовать. А крытэрыі былі для адбору? Нет. Ангельская мова? Некоторые люди проходили тесты, вот, те, которые непосредственно задействованы в более в таких значимых позициях, проходили тесты на знание английского языка. І квіткі атрымалі толькі на адкрыццё ці на гульні нейкі таксама? Только на открытие. Зразумела, дзякуй вялікі. Вось гэта, напэўна, быў першы валанцёр, з кім нам удалося пагаварыць, бо гэта дзяўчына не была задзейнічаная непасрэдна падчас абслугоўвання вось гэтых мерапрыемстваў, бо ніводзін чалавек яшчэ ў форме з валанцёраў з намі так і не пагаварыў, бо ім вельмі строга забаранілі гэта любыя размовы з журналістамі, толькі праз людзей, якія ўпаўнаважаныя. І таксама вядома, што некалькі тысяч валанцёраў задзейнічання, з большасці гэта былі студэнты. Ага, тым часам, глядзіце, да, ўжо набліжаецца час пачатку цырымоніі адкрыцця. Пад'язджаюць сюды аўтобусы з дэлегацыямі фірмовыя. Оп. Ну что, давай с начальниками поговорим, ці что? Калі атрымаецца, давайте паспрабуем. Давайте, спытаем, з якой яны краіны прыехалі, что-нибудь такое. Пойдем. А нас кем не пускают. Скажите, а вы откуда приехали? С какой страны? What? Which country? I'm from Greece. Are you sportive, manager of sportive? I'm the president of the Greek Olympic Committee. Антон, значит, давай мы будем... Hi, you got a minute? A few minutes, yeah? Давайте я буду... I'm talking in Belarusian in translate. From where are you? Hi, from Radio Liberty. we're from Radio Liberty, just covering the ceremony, opening ceremony. Just wondering, how does it look for you, the overall process of the preparation for the games? I think we're very excited for the opening ceremony, but whatever we have seen is of great quality. All the athletes are very happy for their living conditions in the village. The venues where the different sport competitions will take place, they look fantastic. And already the competition started this morning with no problems whatsoever. Вельми високо оцінює організацію. Ви What do you think, like many say, like those games, those kind of представник Греції. not really representative? А нас перепиняються. Oh, I'm sorry. Yeah, thank you very much. Thank you. But congratulations, Belarus did a fantastic job. Так. Ви переклали вже? Я так більше переклав. Він вельми позитивних оцінки були, що добре організовано, високо. Ну, що ще може сказати спортовий функціонер? функціонер? Вельми задоволені умовами проживання у студентській вёсцы, так само. Ось. Але галоўнае спартовае пытанне мы не паспелі задаць пра тое, ці як ён ставіцца да прадстаўніцтва гэтых гульняў, наколькі яно сур'ёзнае. Мы так выхапілі яго просто. А тут еще идут, и мы можем поспробовать кого-нибудь. Ну давай еще с этой автобуса кого-нибудь попробуем зловить. Прибывает официальная делегация и выглядает, что ранее за 10 и не почнется, так? Ой, какая пригожая капета, слухай. Давай мы можем ее. Hello, could we talk for a minute? For press. Мы хотели попросить. Representative. Добрый день. Да. Could we talk? No. Just question where from and your impression of organization, high level or not so high of this Olympic. Yes, we are from Spain and we are involved in beach soccer. And our feeling here in Minsk is that everything is ready. They did a good job. The city is wonderful, and we are looking forward to start our event. A level of event is high or not? Or medium? Yes, of course, it's very high if you compare with the medium quality of the events. So they did a great effort, and we are very happy from our part, from the organization. Yeah, thank you very much.
You're welcome. Антон, переклади, калі ласка, коротка, але вельмі Так, чаканыя прадстаўнікі пазітыўныя Іспаніі, ацэнкі. якія гуляюць у пляжны футбол. Вось, і ён паведаміў, што ўзровень гэтага мерапрыемства даволі вялікі і чаканні іхнія ад Менску і ад таго, наколькі арганізаваныя гэтыя гульні, як это, ідуць вышэй за чаканні. Вось. Ну, в прынцыпе, як бы усе, напэўна, спартоўцы пра гэта кажуць, пра сам узровень падрыхтоўкі гульняў. Ну і не будуць, відаць, скарціцца, так, я думаю, спартоўцы, як ты мяркуеш? Добра пакармілі. Да, добра. Бачылі, колькі закладзена грошай на сённяшнюю вячэру на аднаго чалавека? 191 рубель на чалавека. А, ну, на одну вечеру. Ну, няблага. Не, для спартоўцаў, для спартовых функцыянераў гэта такая важная падзея, так што тут крытыкі мы не пачуем. Да. Давайте, может, давай, Антон, еще с призвычайными поговорим наведниками, які чекають свої черги. Добрий день, а що ви чекаєте, що ви не йдете на стадіон? Подруга. Не все собрались еще. А что, подруги разом? Подруга, да. А сколько вас? Трое. И где вы взяли билеты? Что значит Купили? взяли? Да. А может, вам подарил кто? Может... Нет, купили. Купили, сколько они стоили? Сколько стоили? 150 рублей. Для вас недорого? Нет, недорого. И для вас недорого? Нет. А сколько вы зарабатываете? Не, ну это не скромный вопрос. Ну, так, да. я жартом. Нет, это недорого. А недорого для Беларуси такие гульни? Для вас 150 рублей недорого? Нет. А 100 миллионов долларов для Беларуси гульни недорого? Затрудняюсь сказать, но мы были готовы, мы 2 года готовились, мы были готовы, и мы с удовольствием и радостью всех принимаем, да, всех гостей. Вы Да, очень организаторы, рады. наверное? Нет, не организаторы, нет. Мы просто вот зрители, те, которые радуются этому, мы видели репетицию, мы понимали, что это очень красиво будет, и поэтому мы здесь. Вы ходили на репетицию? Ходили. А как то было туда попасть? Ну как, приглашали, да, предприятия приглашали, и можно было посмотреть. По Мы предприятиям, смотрели. да? Да, предприятия, А да. из какого можно было предприятия? посмотреть. Ну, я не хотела бы объяснять. Но было все очень красиво, но не все показали, поэтому мы пришли, у нас билеты были, мы купили заранее, мы знали, что мы придем, смотрели репетицию, решили, что будем смотреть. Ви не спознитесь? Нет. А сколько треба там быть? Там в 20:00 початок. Сколько все это будет длиться? Ну, это где-то длится до часа ночи. Угу. Готовились. Ви приготовились? Конечно. Дякую вам велике. Какой телеканал? Ми YouTube канал Радіо Свобода. Дякую велике. Ну, люди ще йдуть і йдуть, хоча написано у білетах 8:00, але ми не бачимо. Так. Давай запросимо ще кого-нибудь з замежників, може, побачимо. Бо так в основному то білоруси, або представники спортивних делегацій. Де ти кажеш? Ага, так треба її спинити. Я пойду спиняти тебе? Давай. Ага. Добрый день, у вас такая красивая... Не, мы как раз хотим вас немножко интервью. В какой вы страны приехали? Мы приехали из Англии. Вы так по-русски добро говорите. Вы из Англии приехали? Специально на игры? Да, специально на игры. Мы были в первый раз в Баку на первых играх и решили, что мы теперь каждый год будем ездить на европейские игры, потому что любая страна, любой город расцветает, все готовятся, очень интересно. И плюс безвизовый режим, это, конечно, очень приятно. А вы уже можете кое-что сравнить, Баку и Минск? Ну, пока только начинается, но все равно образ... Да, еще сложно, но атмосфера, мне кажется, такая же. Все, особенно волонтеры, очень приятно разговаривают со всеми, очень здорово все. В Баку, так как у них была, модель была снята с Олимпийских игр в Лондоне, то есть та же группа делала им маркетинг. Здесь немножко все по-другому, и это более интереснее, потому что в Баку мы как-то смотрели, точно такое же, как в Лондоне. Здесь намного интереснее, мы сейчас ждем открытия, очень excited, очень, взбудоражены этим. А как без виз сработал в вашем случае, безупречно? Да, нужно было показать билет на любое мероприятие игр, и можно было въехать без визы, и мы, в
принципе, из-за этого и приехали. А где вы разместились? Мы разместились в гостинице «Ренессанс». Там недорогие цены. Ну, не с чем пока сравнивать, но Ну, сколько там? по европейским нормальные цены, 120 там, евро. 20 за евро, да. двухместный номер, да? А такси, рестораны, как вам тут все? Нам очень нравятся цены. По сравнению с Лондоном, конечно, можно целый вечер гулять. И мы еще с ребенком приехали, мы ходили в парк развлечений Горького, парк Горького, да, конечно, за такие цены можно целый день его там развлекать, и это радует. А где вы такой веночек взяли? Веночек вот здесь улица интересная с сувенирами. И как бы я жила в Эстонии очень давно, и у нас тоже национальный цветок василек, и поэтому я решила купить такой венок. Ну и общее ваше впечатление. Открытая Беларусь страна для иностранцев? Да, очень. Начиная с таксистов, все хотят помочь, все интересуются, откуда мы, что мы вообще. Мы как суперзвезды себя здесь чувствуем, и вы вот подошли. Ну да, спасибо большое. Хорошего вам тут. До свидания. Ну вот, сестрелі з Лондона, но, правда, это женщина из Эстонии, и она добро говорит по-российски, а її муж не захотел с нами говорить. А вы говорите по-русски, ваш муж? А мы can speak English. I'm okay. Okay. Но он тоже задоволенный. Я просто... А что он тебе рассказал? Да, я, в принципе, я поговорю з мужем, я британец, и это, напевно, він розказав, що вони вже в Баку були, так? Так, это надо распознавать. Да, ну такі спортові, кшталту спортові туристи, і це просто така причина, як поїхати і побачити новий Давайте ще город. такого організатора, може бути. Hello? Could I speak with you just for a minute? Sir? We have to take a consent of the directorate. We are not allowed to give. We are not. We are not allowed. Yeah. Are you representative of some team? No, I'm not a representative. Volunteer? Volunteer. Вы учитесь в Минске? А, это студент. А вы по-русски говорите? Он нам сказал, что волонтеры ему нельзя. Ну, вам можно. Всем нельзя, вам можно. Все, добро. Я думал, что это турист. Он оказался студент, який учится у Беларуси, и сказал, что им не дозволено говорить без дозволу. Все серйозно. Ну так. Ну, ось ми все-таки цікавих ніяких людей познаходили, які тут приїхали і удзельничають. Чекалося, що тут буде не кожен другий, третій заміжник, а Ну, ангельську мову чули пару разів за весь, весь час тут Давайте ми знаходження. трішки звернемо увагу, як там відбувається процедура проходу. Антон то може пройти, і Андрей, а я не можу, бо я не взяв акредитацію, і білета 300 рублів не заплатив. Вот. Але давайте заглянемо хоча б дзвонку. Як це виглядає. А тут протокол, тут для всяких начальників спортових представників можна заходити. Бачите, там такі двері крутяться. І що? Стоять, перевіряють їхні речі. О, не загорається зелененьким. Коли, видать, білет покажеш, і там який пропуск. Покажи, коли ласка, Андрій, як це виглядає. Ось. А, перевіряють тут білети, потім пропуск. Ну, система діє безпеки. Сподіваюся, що вона буде бездокорна. Так, больше мы туристов не бачим? Да. Угу. Будем тоді говорити з білорусами. Коли не побачимо замежників, будемо з білорусами розмовляти. Хоча вот такий чоловік или можна. Добрий день. Добрый день. А можно вас спросить, откуда вы и какие ваши впечатления от игр? Or speak English? Беларусь? На русском. Можно на русском. А вы с какой страны? Из Беларуси. А вы белорусские организаторы? Ну, почти. Скажите, а вы знаете, сколько это все стоило для Беларуси? Ну, вы знаете, цифры особенно не называют, потому что уже в прессе появились какие-то определенные подсчеты, я и сам не знаю точно. Там 100 миллионов говорили, или больше, 120? Ну, я думаю, что может быть и больше, я не знаю точно. Ну, вы такой солидный, вы, наверное, с борьбы. Нет, с гребли. А, с гребли. А, вы Парфеновича друг или не друг? Да, я сам друг, я олимпийский чемпион Дмитрий Довголенок. Дмитрий, спасибо Извините, большое. извините. Да, до свидания. Дмитрий, друг Парфеновича мы встретили. Дмитрий Довголенок так само олимпийский чемпион, и он организатор, видать, споборництва. Больше не захотел говорить. Особливо, коли перше питання про бюджет. Ну, що зробиш? Це ясно. Лига ставок. То есть тут у нас представляем, можно... Добрый день, вы как раз... Можно вас... Не, окей. Окей. Не все хотят. Тут прийшли ще, ух ти, які пригожі у їх, що це, офіціанти хіба, так?
Офіціанти будуть віп-вечера тут. Віп-вечера. Я думаю, що офіціантам так само не вельми дозволено говорити з пресою, правда? Так. Ну, шановне господарство, ми бачимо, як приїжджають офіційні делегації. Зараз прийшла ніяка обслуга, приїжджає, всі мають пропуски. Ось, рух тут, я б сказав, обмежований. Фактично, апроча от цих офіційних машин, автобусів і нікого нема. Там далеко є невеликі гандльові ряди, але на тим боку від стадіону, на вулиці Кастричницькій, там вельми великі ряди, вельми нагадують дожинки, там гандлюють різними, там, не веду, сувенірами, напоями, шапками, вушанками і такими речами, як звичайно на святах. У ніякому сенсі. Ось, фан-зони пооткривалися в Мінську, так само і біля Палацу спорту, на площі Кастричницькій. Ось, великої кількості людей нема на цих фан-зонах. Ось, якби вся основна подія, основне чекання людей сконцентровані тут, біля стадіону «Динамо». Антон, скажи, коли ласка, давай ми поділимося враженнями. Що ти такого зауважив важного, що ми ще треба підкреслити нашим глядачам? Ну, глядзіце, мы прыйшлі толькі перад пачаткам, перад афіцыйным адкрыццём, яшчэ асноўныя гульні не пачаліся. Напэўна, самае цікавае пачнецца ўжо пасля таго, як скончыцца, і ўсе гэтыя турысты пойдуць у цэнтр горада на фан-зоны. Напэўна, там будзе больш цікава, чым перад адкрыццём. Але тут можна пабачыць проста бясконцыя адміністрацыі, вельмі шмат чыноўнікаў спартовых. Вельмі здзівіла, што у натоўпе не чуваць іншых моваў, акрамя расейскай. Толькі некалькі чалавек, якія размаўляюць па-ангельску, мы з вамі змаглі сустрэць. Некалькі па-кітайску? Некалькі па-кітайску, так. Але мы будзем сачыць абавязкова за тым, што адбываецца ў гэтыя дні ў Менску, і я ўпэўнены, што яшчэ шмат цікавага здарыцца, бо фактычна гэта пасля чэмпіянату свету па хакеі другое па маштабе ў гісторыі Беларусі такое мерапрыемства, і нават не такога ўзроўню, можа быць, высокага, як чэмпіянат якогасьці пэўнага віду спорту ці алімпіяда, але ўсё адно гэта 8 тысяч спартоўцаў, толькі 8 тысяч спартоўцаў сюды прыедуць. Ну, гэта шмат пра што кажа. Вось толькі што пайшла, я бачу, заўзятары Азербайджану. Папярэднія еўрапейскія гулі былі ў Азербайджане, яны, канечне, былі больш маштабныя. І бюджэт быў большы, там каля мільярда даляраў, у Менску каля 100 мільёнаў даляраў. Гэта, як бы, і больш там часу было, і больш відаў спорту удзельнічала ў гэтых бакінскіх еўрагульнях. У Менску, можа, больш сціпла. Ну, але калі падсумоўваць тое, што мы гаварылі. Мы на пачатку гаварылі з алімпійскім чэмпіёнам Владзімірам Парфяновічам. Мы ішлі з ім сюды да гэтай пляцоўкі. І ён, і тыя людзі, якія прыйшлі сюды заўзець, і прадстаўнікі дэлегацыі. У цэлым, канечне, яны пазітыўна казалі пра гэтыя гульні. Яны ацэньвалі як добрая з'ява для Беларусі і для спартоўцаў асабліва, што гэта такі ўдзел, што гэта і прэстыжна для краіны. Хаця, канечне, вось, напрыклад, Владзімір Парфяновіч казаў, што не параўнаеш як там ні з алімпіядамі, ні з чэмпіянатам свету па футболе ці хакеі, якія тут былі. Цікавасць да іх відавочна меншая, бо калі параўнаць нават тое, што еўрапейскі чэмпіянат у Кіеве, наколькі вялікія былі цікавасці. Да гэта, можа быць, няма, і тут нема такіх вялікіх натоўпаў. Гэта трэба прызнаць. І на фан-зонах пакуль пуста. І Мінск, як в цэлым у цэнтры, не скажу, што такі ўжо запоўнены, чакалася боль. Былі большыя чаканні. Ну што, Антон, я не ведаю, мы пачуем тут новыя думкі ці не, як ты думаеш? Напэўна, неўзабаве ўжо пачнуцца гульні. Я думаю, больш людзей будзе сачыць менавіта за самім адкрыццём па тэлебачанні і пасля за наступнымі матчамі. Вось. І на гэтым, як казаў, будзем заканчваць і сачыць далей за гэтым мерапрыемствам. Абавязкова нешта цікавае тут яшчэ здарыцца. Дзякую за ўвагу, шаноўныя нашы гледачы. Мы заклікаем вас глядзець далей на сайт Радыё Свабода. Будуць апошнія навіны і з гульняў, і не толькі з гульняў, і з падзеяў, якія важныя ў жыцці. Глядзіце Свабоду, чытайце сайт Свабоды, слухайце падкасты Свабоды. Для вас сёння працавалі ў цэнтры Менску на адкрыцці еўрапейскіх гульняў Валер Каліноўскі. Антон Трусмович. Да сустрэчы ў эфіры.